комплекс із 5 споруд розташований навколо парку. У 17 столітті містечко перейшло у власність від роду сангушків до левіцьких, які розбудували хоростків та помістя палацу. Останнім його власником був граф Станіслав Ян Семінський-Левіцький. Він проживав тут до 1939 року. Цього посереднього господаря, цього маєтку, вивезли люди, слуги його. Вивезли слуги його до Львова на границю. О. Як його характеризували місцеві люди, ті, що служили, дуже був добрий чоловік. Тому що большевики могли його і знищити, але люди за нього заступилися. Місцевий житель Петро Бондарчук згадує, як бував у найстарішому із палаців. Він споруджений у 18 столітті. Центральний вхід прикрашають 6 колон. Зараз будівля у приватній власності, тому всередину ми потрапити не змогли. Ліворуч від входу у старий побудований новий палац. Будівля зведена за проектом італійського архітектора Боточі у 1837 році. У новий палац і перебралася графська родина, тоді як у старому проводили бали та урочисті події. Під час Першої світової війни палац пограбували, а друга лише додала будівлі руйнувань. Зараз тут діє музична школа, збереглися ще дерев'яні сходи, вхідні двері теж оригінальні. Елементи зовнішнього оздоблення будівлі потребують реконструкції, зокрема, кований балкон. Забольщики на тому балконі провадили парад і мітинги. Тут була комісія та все. Від старого палацу до нового палацу проходить підземний хід, який зберігся й до сих пір. Но його з двох сторін заблокували, так що ніхто туди не лазив. Старовинний парк зараз у занедбаному стані. Ще ростуть тут столітні дуби і червоний бук. Проте багато рослин та оздоблення парку втрачено. Також на території комплексу ще зберігся будинок управляючого, який тепер теж у приватній власності. А в будівлі, де тепер місцевий ресторан, колись поміщики розводили породистих коней. Пан побудував це приміщення як кінський манеж. Тут проходили об'їзди молодих коней. Донині збереглися і деякі елементи оздоблення старовинної брами 19 століття. А саме залізні орнаменти у верхній частині та барельєфні фігурки закоханих чоловіка та жінки. Петро Бондарчук каже, історія палацового комплексу – це історія усього містечка. То не то, що наше, не наше, хто його побудував, а треба його історію берегти. Якщо історія дозволила так бути, то вона так і мусить бути.